41-му році у нас згоріла церква. Комуністи, такі були підпільники комуністичні, що ще вели пропаганду комуністичну за Польщі. Получали всякі брошури, всякі такі агітації. І вони підмовили такого дурака, той дурак пішов, спалив церкву. От. В 41-му році, 22 червня, як церква згоріла, то за ним, що робили вистави, такі там, ну, як Ісус Христос, так колібники ходять, та вертеп. І так давали таку виставу вертеп, люди всі сходили, давали гроші, а ті гроші йшли на церкву, щоб поставити церкву. Тобто, що згоріла в нас церква в 41-му році, а щоб церкву поставити, то був воєнний час, гроші не було, і так, чого могли, так, що викручували, і так люди, що могли, давали, і так поставили церкву.